У спортивному клубі «Рось» вчергове зібралися наймужніші і найсильніші чоловіки та прекрасні дівчата, котрі на «ти» зі штангою і важелезними млинцями. Під прапором міського центру «Спорт для всіх» пауерліфтери з двох бердичівських, а також трьох житомирських клубів та атлетичних зал змаганнями стрибборства відзначили Всесвітній день здоров'я. Озброївшись гаслом «Рух заради здоров'я», учасники турніру мали показати все, на що здатні у трьох етапах змагань – присідання зі штангою, жимові лежачі та станові тязі. Такі соревнования мы проводим ну, в год, так как по троеборию, которую вот сегодня мы проводили, то раз в год у нас проводится и жим лежа, и русский жим. Вот. Мы приглашаем с других областей вот, тренеров там, со своими спортсменами. Конечно, хочется Житомирскую область более обширнее вот, взять, вот, но немножко не позволяет помещение, потому что хочется так, чтобы не только спортсмены выступали, а и зрители поприсутствовали, вот, поболели за спортсмена, вот, чтобы был более такой, более профессиональный уровень, чтобы больше судей было. Вот, и... Ну, во всякому случаю, треба, щоб було поміщення. Силачі-чоловіки, мабуть, вже звикли, що з помостів їх все рішучіше відтирають представниці слабкої статі. Пауерліфтинг – це те, що робить їх чарівнішими, переконані і без того принадні підкорювачки заліза. Нам не видно, що ми там якісь там, як кажуть, там монстри чи такого от плану. Це дуже цікавий вид спорту, який закаляє дівчат і робить ну, їх підтягнутими і, в принципі, ну, якби, дуже цікавими людьми. Тут дуже багато ну, якби, ну, друзів знаходять люди і ну, можна ну, розвиватися якби, і духовно, і фізично в цьому плані. Тут, ну, якщо вже знаходиш собі друга, то він буде, в принципі, дуже, ну, по життю дуже гарною підтримкою. Зрештою, Марії вдалося стати першою у своїй ваговій категорії. Секрет її успіху ділиться простий – любов до спорту, постійні тренування і прагнення перемогти. Свій виступ я оцінюю, ну, в принципі, дуже позитивним, оскільки показала, в принципі, свій максимум на даний момент, але знаю, що можу більше. У мене був жим сьогодні 45 кілограм, присідання в мене були сьогодні 70. В принципі, я ну, вважаю, що це дуже непоганий результат для моєї вагової категорії. Зараз побачимо, що я зроблю на становій. Своїх суперниць я оцінюю дуже позитивно, оскільки дуже всі гарні дівчата, дуже ну, якби, цікаві, сильні, з ними цікаво, в принципі, змагатися. Хочеш перемогти, готуйся до того, що доведеться попотіти. Присісти і піднятись, коли на тобі 170 кілограмів, і вижати понад центнер – то не жарти. Такими результатами, серед іншого, потішили суддів хлопці. Дівчата теж в багнюку обличчям не вдарили. Одним із кращих підходів були зафіксовані 82 кілограми у присіданні зі штангою та 55 у жимові лежачі. Пауерліфтинг – то не для слабаків, і подолати, здавалось, непідйомну вагу – ой, як нелегко. Але у кожного з них, у вірних помічниках, сила не лише м'язів, а й духу. Перше враження, коли я прийшов сюди, було ну, позитивним. Почав ходити, це були соревнування в руському жиму. Ми, ну, я теж на них участвував. А це ми готувалися до, ну, до цих соревнувань теж. Та Марина Віталіївна обращала увагу на техніку, потім там на як ти працюєш і все остальне. Сьогодні присідав. Ну, присів один раз 100 кілограм і жим лежа 75. Наскільки це важко? Ну, це присідати було не так тяжко, як робити жим. У чотирьох вагових категоріях змагалися дівчата та у шести – хлопці. За сумарними кілограмами усіх видів триборства переможцями серед перших стали Ніна Іщук, Софія Константінова, Марія Могілевець та Ірина Моганюк. Найсильнішими богатирями змагань виявилися Денис Мазур, Олег Усачов, Руслан Грисько, Віктор Черниш, Василь Лисько та Богдан Маслочійков. Зі слів суддів, вони задоволені виступом всіх без виключення учасників. Наскільки от вони підготовлені, це вже будуть після соревнувань тренера рішати, от, просматривати, от, які ошибки були, який недостаток, от, іменно в якому либо упражненні, на силу, от, на техніку. Це, звісно, і психологічний підхід, який має немалое значення.
Вот такие вот именно термины, которые вот необходимы вот для спортсмена. Тренировка, тренировка, пахать нужно, просто пахать.